3 повіти замість 16 районів. У Мінрегіоні кажуть, саме це ідеальна модель Волині. Однак місцеві активісти переконані, область необхідно поділити на 4 територіальні одиниці. Ми там ставимо питання на член комісії про те, що в області треба створити 4 все-таки райони, якщо їх будемо створювати, чи райони, чи повіти. Тобто ще створити на півночі Камінь-Каширський. Воно десь там так більш-менш рівно віддалено буде до тої території, тому що вже Любішів і Ковель – це дуже далеко. Свою позицію щодо укрупнення районів висловив і народний депутат України Ігор Гусь. Я думаю, що може, хоча ми підписалися, звичайно, щоб там був 4-й цей надрайон, але я думаю, що може бути так, що все-таки 3. Народний обранець розповів, що, зокрема, на територіях 19-го округу нині триває дискусія. Так званим повітовим центром буде Володимир-Волинський чи Нововолинськ. Кожен розуміє, що там, де буде повіт, без сумніву, там буде більше руху, це не секрет, більше руху. Ясно, що Нововолинську більше населення, це аргумент. Ясно, що, наприклад, Локачем чи Устилугу, чи там Овадно, зрозуміло, що краще, щоб це було в Володимирі. Наразі, за словами нардепа, Кабінет міністрів хоче обрати повітовим центром Володимир. Проте дискусія щодо цього продовжується. Також Ігор Гусь зазначив, планують скасувати такий інститут, як районна рада. Натомість створення повітових рад не передбачається.